Сьогодні в ефірі мого каналу буде огляд. Ні, не електроніки чи механіки, ні навіть якихось пакунків з Китаю. Сьогодні огляд мого каналу. Справа в тому, що канал набрав вже 1000 підписників. Так, це та мета, з якою канал на Ютубі вже можна вважати повноцінним каналом. І справа тут не в монетизації чи рекламі, хоча ні того, ні іншого нема, з очевидних причин. Справа саме у досягненні тої самої умовної межі, або взяття першої ачівки, як кажуть геймери. Почнемо з історії. Хоча дата реєстрації каналу є 1 липня 2014 року, реальна дата створення каналу мала бути 4 липня 2022 року. Саме на важливу для моєї сім'ї дату. Підготовка до першої публікації здійснювалась приблизно 2 роки. Тобто майже 2 роки я вивчав, що таке YouTube і з чим його їдять. Правила самого YouTube, різноманітні повчальні ролики і насамперед підготовка матеріалу. Якісь пілотні випуски, тобто все за наукою. Бо мрія про свій канал була ще з дитинства, а робити хоч щось звички не маю. Мабуть, професійна деформація. Роби якісно або не роби зовсім. Так вивчивши ринок, якщо так можна сказати, я зрозумів, що є декілька цікавих мені напрямків і тем, яким і буде присвячений мій канал. Ігри. В основі саме гра RimWorld, бо ще, мабуть, з версії А14 я займаюся її моддингом. Точніше, займався до 22-го року. Це дуже гарна, а головне, дуже розумна гра. Я навіть сказав би симулятор, на основі якої можна дуже гарно потренувати мозок в якості керівника, кризис-менеджера і таке інше. Кулінарія, бо є деякі навички і бажання. Страйкбол, спорядження, тактика ведення бою, огляди ігор, модифікація зброї, поїздки на полігон, стрільбище і прості веселі посиденьки. Та електроніка. Її ремонт, огляд, модернізація і таке інше. Так от в цих напрямках я й почав готувати матеріал ще у 2020 році, щоб увірватися на YouTube зі значною кількістю відео і тем, щоб, як кажуть, розірвати аудиторію. Але прем'єра 4 липня 2022 року так і не відбулася, бо 24 лютого життя змінилося на до і після. Саме після цього на моєму каналі лишилася лише тема електроніки. Тому саме ви, саме та 1000 підписників на моєму каналі є безцінною, бо контент в мене є дуже специфічним. І я зараз не про свій гумор, а про тематику. Погодьтеся, створив би я канал з відео про кумедних тваринок, або на тему суцільного гумору, або відвертого трешу, або, не дай Боже, російською мовою, то аудиторію я набрав би значно швидше. Але ні. Канал має бути про цікаві, а головне корисні речі, виключно українською. Так, якісний контент на моєму каналі має бути виключно українською, а це ще менша потенційна аудиторія. Саме тому ця 1000 підписників для мене має цінність мільйонів. Якось в розмові мені хтось сказав, мов, канал з декілька сотень підписників, та на що він спроможний? І як показала практика, спроможний, дуже спроможний. І набагато що. І це лише перший місяць, коли я закликав власну аудиторію до активної підтримки. Ні, не мене, а наших військових. І ця підтримка вже реалізується у сотні цукерок і ніщачків для хлопців. Так, це тільки початок. Але я вірю у свою аудиторію на момент першого заклику і вірю на майбутнє. Бо всі ми робимо одну спільну справу. Хтось на виробництві, хтось в окопі. А хтось навіть у безстроковому лікарняному на балконі. Ми всі куємо перемогу. За вас, мої любі підписники. Все буде Україна.